Перед тим, як розкласти понтонну переправу, військові проводять розвідку дроном. Далі – інженерна розвідка. Тільки після того, як переконаються, що водойма безпечна, сюди заїжджає техніка. Вага однієї понтонної ланки, яку скидають на воду, близько 7 тонн, розповідає заступник командира батальйону 211-ї понтонно-мостової бригади Олександр. Якщо одна витримує вагу 20 тонн, то три вже витримують вагу 60 тонн. Ми наперед повинні знати, яку ми техніку переправляємо. Ми повинні знати ТТХ тієї техніки, щоб знати свої спроможності, чи ми зможемо цю техніку переправити. Якщо танк важить, наприклад, 60 тонн, то значить ми можемо розраховувати на більше, ніж три ланки. Олександр каже, оскільки більшість військових із бригади зараз виконують бойові завдання, сьогодні розкладають лише 4 понтонні ланки. Ми налагоджуємо як мости від берега до берега на воді, але є і таке понтонна переправа, з допомогою катерів буксується техніка, яка знаходиться на понтонах. Ну, ми були на виконанні на Херсонській області, Миколаївській області. В проміжках, коли не на виконанні, ми повищаємо свою кваліфікацію трошки в роботі, щоб можна було виконувати бойове завдання швидше, злагодженіше і підтримувати боєздатність самих понтонних мостів. Леонід пригадує одне із бойових завдань. Каже, робота була складною, адже росіяни постійно били по мосту. Ми скидали мости на річці Інгулець для переправи. Ми скидали в декількох місцях для забезпечення. І подальшому ми підтримали його боєздатність, тому що були прильоти, пошкодження самих понтонів, латалося щебнем, щоб могли переправлятися через річку. Довгий період він тримався. Після того, як понтонна переправа закріплена, до неї примикають катери, а бійці займають оборону. На понтон завантажують техніку. Для прикриття під час переправи використовують димову завісу. Також зазвичай працює РЕП. Керують переправою два катери. В одному із них працює моторист Степан. У цивільному житті чоловік був торговим представником. Важкість полягає в керуванні катером, причепленою до понтонної переправи, коли техніка на ній. Та утримання понтонного мосту по течії, поки по ній пересувається військова техніка. Подобається робота? Тим, що це щось нове для мене. І ніколи нічого не мав пов'язаного з катерами і водою. А тут я себе знайшов. Переправили понтонною переправою з одного берега на другий два автомобіля під маркою ЗІЛ-131 для подальшого їхнього пересування по сухій місцевості. Окрім техніки, на інший берег переправляють і десант. Роблять це за допомогою так званої «жабки». Це ПТС-2 – плаваючий транспортер, який може перевести до 72 людей. Його швидкість на воді – до 12 кілометрів. Також «жабкою» можна переправляти техніку. Витримує вона до 12 тонн. Командир взводу Віталій розповідає, 211-та понтонна мостова бригада виконувала бойові завдання в Херсонській, Миколаївській, Донецькій та Харківській областях. Окрім облаштування та утримання понтонних та мостових переправ, бійці виконують інші завдання. Проведення інженерної розвідки водних перешкод, розроблення руху маршрутів місцевості, зосередження, зокрема, місць зосередження війська, супровід груп та пророблення проходів для заняття позицій, надання допомоги силам цивільного захисту населення з метою подолання водних перешкод внаслідок надзвичайних ситуацій природнього та техногенного характеру, розмінування місцевості та об'єктів від вибухонебезпечних предметів та їхнє знешкодження, обладнання оборонних місць та фортифікаційних споруд. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.